Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У Бережанах із другого поверху випав 4-річний хлопчик. Це сталося учора о 15-й годині, повідомив новинам оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, дитину із трусом мозку госпіталізували у Бережанську центральну лікарню. А в обласному центрі із ножовим пораненням до лікарні швидкої допомоги доставили 30-річного тернополянина, розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Виклик надійшов о 23:20 на вулицю Шевченка, 19. Обставини події з'ясовує поліція. Автобус номер 19 курсує за новим маршрутом, розповіла новинам прес-секретарка Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, від вулиці Венеченка автобус повертає на вулицю Будного, Лучаківського, Бережанську, а далі через вулиці Мазепи і Руську. Змінили рух автобуса 14 грудня через звернення тернополян. У Тернополі завершився 19-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного. У турнірі взяли участь близько 300 борців з України та з-за кордону. Учора були фінальні бої. У спортсменів тернопільської команди 14 нагород – 6 золотих, 1 срібна та 7 бронзових. Про це новинам Суспільного повідомив директор Тернопільської спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Як відбувались змагання, дивіться далі. Це 25 команд борців, які змагатимуться в Тернополі впродовж 2 днів. Всеукраїнський турнір пам'яті Василя Дем'яного відкритий. Тому в ньому беруть участь і 2 команди з Молдови, і 1 з Білорусі. Молдова і білоруси люблять приїжджати до нас, наше чудове місто Тернопіль. Їм сподобається з нами спарингувати, і ми в них беремо якогось досвіду, вони нас набирають досвіду. Іде такий процес, навчальний процес. Спершу змагаються спортсмени молодших вікових груп. Це діти 2010-го, 2011-го та 2007-2009 років народження. На килимі борються Денис Гриб з Молдови і український спортсмен Андрій Гегель з Конотопа. У першому відбірковому бою перемагає борець з Молдови. Він був сильним, але я тримався, як зміг. Робив, що мені сказав тренер, і вийшов переможцем. Тренер молдовської команди Іван Георгіца привіз на змагання 19 борців. Ми приїхали, виходить 3 команди з 3 організацій. Це Республіканський ліцей, міський ліцей і спортивна школа «Есперанса». З Конотопа приїхали 12 спортсменів. Їхній тренер Віктор Гайдук каже, що в Тернополі на турнірі вшосте. Звісно, розставився. Ми з'їхали сюди, щоб перемагати, а так вийшло перші сутички. Ну, молдаванин такий, ну, хороший хлопчик. Так що, ну, будемо боротися далі. Їздив в Німеччину на змагання. Я спочатку вів 1-0. Йому дали пасив. Поставили в партер. Я не зробив накат, нас поставили в стійку. Потім ми боролися, він поклав мені руку на плече, я захотів зробити вкручування і зайшов назад. І він в мене взяв 2 бали. Близько 50 борців представляють на турнірі Тернопільщину. Один з тренерів тернополян Володимир Лучанко розповів, як відбуваються відбіркові бої. У нас цього разу змагання до 2 поразок. 2 рази програв великий. А поки 2 рази не програв, то борешся. То є жеребкування, залежно в якому, як проігрують, як вилітають діти. І секретар складає далі пари. І може бути в кінці, може бути і 7 схваток, і 8, 9. З Вараша, що на Рівненщині, на змагання приїхали 5 спортсменів. 10-річний Роман Біндас програв у першому бою тернополянину Кирилу Барабашу. Переживав, ну і так вийшло. Там, коли він мені пройшов в корпус. 10-річний Кирило Барабаш займається греко-римською боротьбою майже 5 років. Перший відбірковий бій виграв, каже, хоче перемогти на змаганнях. На турнір прийшов зі своїм батьком. Я прагну стояти на п'єдесталі. Ну, з цим хлопчиком, що я боровся, мені було з ним важко. Ну, я хотів йому прогіб зробити, але не вийшло, він в мене сполз. Мені дуже вдається вертушка, і інколи, якщо мені виходить, то я кидаю прогібом. Це загортовує характер, і оскільки він був маленький, дуже енергійний,
Зараз він набагато спокійніший і цілеспрямованіший. 19-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби відбувається в пам'яті Василя Дем'яного, шестиразового чемпіона України, майстра спорту Радянського Союзу. Світлана Шумна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Василь Дем'яний, родом з Івано-Франківщини, навчався в Чернівцях, працював тренером у Тернополі у спортивній школі номер 3, боровся за фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». Зі збірною Радянського Союзу змагався в Болгарії, Італії, Сирії. Шестиразовий чемпіон України, дворазовий Союзу. Загинув у 1996 році у 50 років. Шестиразовий чемпіон України, дворазовий чемпіон Радянського Союзу, повідомив Андрій Телебан. Це всі новини випуску. З вами була Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8:30.